Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, якщо тобі корисне наше відео. Давай з тобою попрацюємо. Сьогодні ми будемо працювати над темою додавання і віднімання одноцифрових чисел з переходом через десяток, складання і розв'язування задачі, обчислення довжини лаваної лінії, узагальнення і систематизація знань учнів. Як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Давайте переходити до нашої роботи! Розгортай свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 56, один рядочок. Добери у віконця числа так, щоб отримати істинні рівності та нерівності. 17 менше ніж. Тут ми можемо дібрати будь-яке число, яке буде більше, ніж 18. Тобто, тут може бути 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 і так далі, і так далі. Тобто, будь-яке число, яке більше, ніж 18. 18 або більше, ніж 18. Наступне. 20 менше, ніж. Тут нам підійде число, яке буде в нас дорівнювати 21 або більше, ніж 21. Від 21 і до будь-якого числа. Далі. 22 більше, ніж. Тут нам треба дібрати всі числа, які будуть знаходитись після 21-го в порядку спадання. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 або 0. 60 більше ніж. Число 60 буде більше, ніж будь-яке число від 59 до 0 в порядку спадання. Будь ласка, пригадай, 9 дорівнює, 9 – це істина або правильна рівність. 6 дорівнює 8 – це хибна або неправильна рівність. Отже, 7 більше, ніж 2 та 5 менше, ніж 8 – це істинні рівності. А 7 менше, ніж 5 та 4 більше, ніж 9 – це хибні рівності. Добери у віконці числа так, щоб отримати істинні рівності або нерівності. Пропущене число дорівнює 8. Яке пропущене число? 8. 8 дорівнює 8. Це рівність. Далі пропущене число дорівнює 15. 15 дорівнює 15. Це рівність. Є нерівність. 2 більше, ніж? Правильно, 0 або 1. 99 менше, ніж число 100. Абсолютно правильно. За схемами склади вирази і обчисли їх значення. 3 додати 9 буде 12. 4 додати 9 буде 13. 5 додати 9 буде 14. 6 додати 9 15, 7 додати 9, 16, 2 додати 9, 11. Молодці! Наступне, будь ласка. 13 відняти 4. 9. 13 відняти 5. 8. 13 відняти 6. 7. 13 відняти 7. 6. 13 відняти 8. 5. 13 відняти 9. 4. Молодці, ви впоралися. Назви числа, пропущені в таблиці, та поясни, як знайти невідоме зменшуване та від'ємник. Склади і запиши рівності.
Зменшуване 17, від'ємник невідомий, різниця 10. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 17 відняти 10 буде 7. Зменшуване невідоме, від'ємник 8, різниця 8. Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. 8 додати 8 буде 16. Зменшуване невідоме, від'ємник 9, різниця 6. 9 додаємо 6 буде 15. Наступне. Зменшуване 17. Від'ємник невідомий, різниця 8. Нам треба від зменшуваного відняти різницю. 17 відняти 8 буде 9. Зменшуване 14. Від'ємник невідомий, різниця 5. 14 відняти 5 буде 9. Зменшуване невідоме, від'ємник 8, різниця 6. 8 додати 6 буде 14. Зменшуване 18, різниця 9, від'ємник невідомий. Нам треба від зменшуваного відняти різницю. 18 відняти 9 буде 9. Зменшуване невідоме, від'ємник 8, різниця 7. Нам треба від'ємник додати до різниці. 8 додати 7 буде 15. Молодці, ви впоралися. Задача. Закупили 7 саджанців груш і 5 саджанців горіхів. Посадили 8 саджанців. Скільки саджанців залишилося посадити? Що ми знаємо про груші? Було 7 саджанців. А горіхи? 5 саджанців. Чи знаємо ми, скільки саджанців всього було? Ні, це ми маємо дізнатися в першій дії. Отже, першою дією в нас буде 7 додати 5. Ми дізнаємося, скільки саджанців взагалі закупили. 7 додати 5 буде? Правильно, буде 12. Коли ми знаємо, що є 12 саджанців, нам треба від них посадити 8. 12 відняти 8 буде 4 саджанці. Залишилося посадити 4 саджанці. Склади задачу за малюнком та запитаннями. Дівчинка та хлопчик є у нас, це братик та сестричка. Якщо ми знаємо з вами, що сестричка впіймала 7 креветок, а братик впіймав на 5 креветок більше, нам треба скласти задачу і дати відповідь на запитання, скільки ж креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки. Отже, давайте побудуємо умову задачі.
Сестричка та братик пішли ловити креветки. Сестричка спіймала 7 креветок, а братик на 5 креветок більше. Скільки креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки? Що ми дізнаємось в першій дії? Ми знаємо, скільки спіймала дівчинка, але не знаємо, скільки хлопчик. Ми знаємо, що хлопчик на 5 більше. Отже, якою дією дізнаємося, скільки ж хлопчик спіймав? Правильно, дією додавання. Отже, ми можемо з вами до 7 креветок додати 5 креветок і знайдемо 12 креветок було у хлопчика. Далі, щоб знайти, скільки ж креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки, ми можемо до 7 креветок додати 12 креветок і отримаємо 19 креветок. У дівчинки буде 19 креветок. Спробуй пояснити, як знаходили різницю 18 мінус 9 у кожному випадку. В першому випадку ми розділяємо число 9 на 8 та 1. 18 відняти 8, щоб у нас виділився 1 десяток. Так? І далі в нас із вами 10 відняти 1 буде 9. Другий спосіб. Ми 18 розклали на 10 та 8. Тобто ми 10 відняли 9 буде 1. Далі 8 додали 1 буде 9. І останній. Ми 18 розклали як 9 плюс 9. І тоді 18 мінус 9 дорівнює 9. Поглянь, скільки ланок містить кожна ламана. Спробуй обчислити довжину цієї ламаної. Скільки ланок? 3 ланки. Довжина першої частинки 5 см, другої 7 см, третьої 3 см. Щоб обчислити довжину ламаної, треба додати всі сторони, всі ланочки. Тобто 5 додати 7 см, додати 3 см буде. Ми можемо 7 додати 3, отримаємо десяток, та додати 5 буде 15 см. Довжина ламаної 15 см. Наступна ламана. Скільки частин? Правильно, 3 ланки. Перша ланка 4 см, друга 4 см, третя 4 см. Знайди, будь ласка, довжину цієї ламаної. Правильно, 4 додати 4 додати 4 буде 12 сантиметрів. Домашнє завдання номер 238-239.
увагу. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк, якщо наше відео було вам корисним. До нових зустрічей!